Добрий день всім. Сьогоднішнє заняття, вебінар або мовний тренінг, як ми можемо його назвати, або урок української мови, присвячений в першу чергу Міжнародному дню української, навіть не української, а рідної мови. 21 лютого ми відзначаємо цю дату. Наші мовні тренінги розраховані на початківців, які роблять лише перші кроки в опануванні мови, а також на шанувальників українського слова, тих, хто прагне досконало знати і правильно говорити українською рідною мовою. Сьогодні ми говоримо про місце української мови взагалі серед мов світу. Українська мова, декілька фактів, на земній кулі нараховується або існує 200 сімей мовних. Українська мова, відомо, належить до індоєвропейської мовної сім'ї. Вона є найчисленнішою мовною сім'єю. Містить ця сім'я понад 150 мов. Ну, ми разом з слов'янськими мовами також становимо її підгрупу цієї індоєвропейської сім'ї. Ласка, сьогодні плані нашого заняття питання звучить так. Статусні мови і нестатусні мови. Отже, українська мова, якщо певна літературна мова, якщо мова, вірніше, не має літературної форми, то таку мову називають мовою без статусу. Мова без статусу ніяких специфічних функцій в суспільстві не має. Залишається просто мовою даного етносу. В Україні є етнічні групи, які мають мови. Це гуцули, лемки, бойки, які послуговуються своїми діалектами, говірками. Це українські субетноси. Є складовою частиною української нації. На побутовому рівні вони використовують свої діалекти, але для офіційних потреб використовують українську літературну мову. Ми говорили на минулих заняттях, що літературна мова – це не лише мова, що обслуговує літературу, це мова нормована. Це мова нормована. Мова зі статусом. Інша річ, коли певна етнічна група здобуває державність або вже здобула, тоді її мова набуває статусу державної, починає обслуговувати всі сфери життя суспільства. Зауважимо, що статус української мови може бути не лише державний, є ще національний, регіональний, міжнародний, світовий статуси мови. Але досить часто виявляється, що якась мова функціонально не відповідає новому статусу через брак відповідної лексики. Тоді виникає необхідність формування літературної мови. Українська літературна мова у нас сформована. Я нагадаю про деякі етапи формування літературної мови. На першому зростає інтерес до мови, вона стає предметом наукового дослідження. На другому етапі створюються мовні стандарти. На третьому представники відповідної етнічної групи опановують цю стандартизовану літературну мову. І останнім етапом є процес, коли поширюється літературна мова у всіх сферах діяльності. Отже, ми переживаємо той етап, коли потрібно поширювати мову не на папері, не лише в документах, так, про мову і державних документах, поширювати у всіх сферах діяльності, нашої життєдіяльності. Українська мова заслужено має статус і має статус високорозвиненої мови в світі. Це залежить статус залежить від її функцій.
Сьогодні наше заняття буде присвячено стилям, але я загально дам інформацію про стилі перед тим, як будемо таку фізкульт-хвилинку проводити 10-15 хвилин, обіцяла орфографічних норм, будемо закріплювати. Через те попросила вас взяти з собою ручку, блокнот чи зошит, і ми будемо працювати над орфографічними нормами. Це я вам обіцяю, що заняття. 10-15 хвилин. Побачимо, як такий вид роботи. Не всім вдасться. Можливо, хтось на своєму робочому місці не має такої можливості, зрозуміло. Тоді послухайте. Елеонора мені зараз допоможе? Не можу вімкнути. Отже, сьогодні тут видно. Оскільки нашим питанням також є адаптація мови до певних подій в суспільстві, адаптація мови до процесів життєдіяльності суспільства, то виникає питання, як же ж мова адаптується, як же ж мова долучається до цих процесів. Є мовна адаптація, вона може проходити безслідно, як в російській мові, наприклад, було змінено правопис, було також введено багато нових правил, змінено, і ніхто в суспільстві про це не знав. В нашому суспільстві розголос набула ця проблема, не проблема навіть, а це питання є, до речі, питанням фахівців з мови. Мовна адаптація, є ще мовне планування. Це також одна з форм пристосування мови до суспільних потреб. І планування статусу. Це все ми зараз з вами, це відбувається не так часто, але це все ми разом з вами зараз відчуваємо. І відчувають наші діти, відчуває молоде покоління, яким довелося народитися і виростати в такий час, в час реформ. Я, коли розпочинала заняття з орфографії, казала своїм студентам, що не хвилюйтеся, орфографія – це така, знаєте, стала форма, вона так рідко змінюється, і ось якраз цей період, ми переживаємо якраз той період, коли раз століття, а воно таки змінюється. Стосовно слів іншомовного походження. Зрозуміло, що українська мова, як і інші високорозвинуті мови, не послуговується лише системою своїх лексичних засобів. Послуговується і чужими словами, які входять через певні причини в нашу мову. І, відповідно, їх потрібно записати. І я собі дозволила першим правилом, яке потрібно запам'ятати, а хто знає, просто повторити, це правило дев'ятки – написання слів іншомовного походження. Отже, беремо ручку і зошит чи блокнот, хто має на це час і можливість, і умови, так? І пишемо або запам'ятовуємо. Отже, можна навіть не знати, що означає слово іншомовне, але будемо вміти його писати. Чому пишеться «и» в українській мові, а не «і» в словах іншомовного походження? Такі слова, як акредитація, могли б і написати, могли б і «динамо» написати, і «директор», і «стимул», і «цистерна», і «режим», і «ветеринар». Так? Але ми пишемо за відповідними правилами. Акредитація, диплом, динамо, директор, стимул, позиція. Тому що існує правило, яке вже наші покоління, нове покоління, яке вже складає так зване ЗНО, вже те правило добре знають, тому що це є обов'язковим для складання ЗНО, і пишемо в загальних назвах після приголосних. Є таке прислів'я «Де ти з'їси цю чашу жиру?» Навіть промовка не прислів'я,
примовка. Де ти з'їси, можете записати, цю чашу жиру. Отже, правило звучить так. І пишемо в загальних назвах, ми говоримо про слова іншомовного походження, після приголосних «д», «т», «з», «дз», «с», «ц», «ж», «дж», «ч», «ш», «р» перед наступним приголосним, крім «й», я б ще додала в кінці складу. Отже, за цим правилом пишемо таксист, хоча й під наголосом, так, таксист, не таксіст. Після «с» шукаємо ці літери. Родзинка, цистерна, не під наголосом, після «ц». В кінці складу «цистерна». Режим, режим, тут всередині. Джинси, дилер, рейтинг, аудитор, ветеринар, лізинг, маркетинг, хоча наголос не падає, в слові режим падає наголос, і відповідно є правила вимови. Сертифікат, сертифікат, і після «т», симптом, після «с», риторика, перенесло в мене не так, як потрібно на екран, перенос неправильний, риторика, і субсидія, дисципліна, після «ц», жирант, після «ж», я називаю звуки, не букви, букви в нашому алфавіті читаються по-іншому, оригінал, після «р», гриф, після «р», ну тут ще є наголос, можемо ще так пояснити це правило, експеримент, після «р», статистика. Ну, зрозуміло, в слові «діагноз», наприклад, ми не напишемо «и», хоча є «д», тому що дифтонг і наступний не приголосний. Діагноз, так? Наступний голосний звук. Клініка. Напишемо «клініка», не «клініка», не «клініка». Пишемо також, тому що не входить в правило дев'ятки. Теж саме зі словами «фіксація», «фірма», «лімітувати», «соціум», «бізнесмен». Я так на вибір взяла слова. А взагалі ми запам'ятовуємо правило дев'ятки. Якщо в це правило не входить, значить пишемо «і», а не «и». Так, і наступне. Наступне. Наступним правилом, яке також потрібно запам'ятати, щодо слів іншомовного походження, які ввійшли в нашу мову, вони входили і через посередництво російської мови, через те відбулися спочатку такі зміни, що ввійшли так само, як в російській мові, ввійшли з двома приголосними, наприклад, в русскому язикі сума, маса, каса, алея, група, апарат, комісія. Знаємо, що пишуться з двома приголосними, подвоєння відбувається. Так само, як асистент, дискусія, конгрес, комерсант, асортимент, корупція, мільярдер і тому подібне, ефект, опонент, інтелект. В українській мові слова іншомовного походження, загальні назви, пишемо з однією приголосною, і лише потрібно запам'ятати 17 слів, ну їх трошки більше, але під традиційне написання говорять, що є 17 слів. Інші можна ще пояснити за іншими правилами. Як, наприклад, запам'ятати потрібно нетто, брутто. Ну, нетто, якщо пояснювати, вага товару без упакування, так? Брутто, можете собі зараз записати, нетто, брутто, тона і похідні всі, двотонний, багатотонний, ванна, записуємо, в кого є можливість, манна,
канали. Анали. Анали означає записи по роках найважливіших подій у стародавньому Римі в деяких країнах Європи. Анали. Бонна. Вихователька. Бонна. Панна. Ну, тут зрозуміло. Панна. Ну і звертання панно, зрозуміло, також подвоєння. Донна. Донна, знатна жінка в Італії. Мадонна. Пенні. Одна сота фунта стерлінгів. Пенні. Біль з двома, також слово іншомовне. Біль означає законопроєкт, що вноситься урядом. Булла. Булла, вибачте, наголос падає на останній склад. Булла, акти римського папи, історично. Вілла, ну тут пояснювати не буду. Дурра, рослина. Мірра, ароматична смола деяких тропічних дерев. Мірра. Панно. Так, до речі, Мадонна і Примадонна також пишуться з двома. Мулла. Мулла. Так, і Аллах. Ну, я ще можу тут назвати гамма-літера, гетто, територія для примусового поселення. Так, канна, квітка, конфетті, але вони мають ще там інші пояснення. Так, це стосовно 17 слів, які в правопис, який в правопис введено, і потрібно запам'ятати традиційне написання. Дивимося, коли зберігається от слова, ви бачите на екрані слова «інновація», тому що на стику кореня і префікса є слово «новація» і є, відповідно, «інновація». «Міграція» – тут не визначено «г» літеру, немало можливості. «Іммміграція» – також на стику кореня і префікса. «Ірраціональний» – бо є «раціональний». Контрреволюція, революція. Але анотація, нотація не є антонімами. Так, це зовсім інші слова. Читати нотації і анотація – зовсім різні слова. Можу вам ще назвати деякі слова, як іллогічний. Логічний буде антонімом, також пишуться з двома. Те ж саме правило на стику кореня і префікса. Імматеріальний, який не має матеріальної основи, імматеріальний. Іммігрант, чужоземець, що переїхав до якої-небудь країни на постійне проживання, переселенець. Емігрант, на противагу, так? Особа, що залишила батьківщину і виїхала в іншу країну для постійного чи тривалого проживання. Іммобілізація. Діє за значенням «імобілізувати». Ну, це повинні знати лікарі, ветеринарні лікарі. Створення нерухомості частин тіла при переломах кісток, великих ранах, шляхом накладання пов'язок кишин. Іннервація – це також термін з фізіології, з фізіологічний. Зв'язок органів і тканин організму людини і тварин з центральною нервовою системою, що здійснюється за допомогою нервових волокон. Отже, іннервація. Ну, інновація ми сказали. Ну, такого ж типу слова транссексуал, транссудат. Транссудат – рідина, що скупчується в тканинах порожнинах організму людини та ряду тварин у наслідок просочування плазми крові крізь стінки капілярів. Судопотію означає.
Так? Отже, аперцепція, перцепція є, адуктор провідний, аддукція – фізіологічні терміни. Отже, в термінах фізіологічних є також, можна також зустріти в словниках оці подвоєння. На стику, ще раз повторю, кореня і префікса. А так, загальні назви в українській мові в словах іншомовного походження пишемо без подвоєння, до якого ми звикли в російській мові. Так, ну, ще тут необхідно зауважити, що подвоєння відбувається за традицією в словах загальних власних назвах, як, наприклад, і похідних – Марокко – марокканський, Голландія – голландський, але це все будемо заглядати в словники, якщо нам буде на це потреба. Так, в словах, як Алла, Інна, Ізабелла і тому подібне, так, Геннадій, ми це пишемо за традицією, так передаються власні назви. Це трохи вже не наше завдання, але маємо на увазі, що є український правопис, ще раз повторюю, і є словники. Так, і наступне. Я попрошу сьогодні... Це наша орфографічна була невелика хвилинка. На наступне заняття я маю таку можливість вам розказати про «і» в словах українських. І, мабуть, «е» – «і», так, чергування голосних. Можливо, торкнуся чергування приголосних. Це потрібно тим, хто українську мову не вивчав. Ну, я думаю, ті, хто вивчав, також не зайвим буде повторити ці правила, нагадати. Зараз я попрошу тих, хто є, допомогти читати текст. Ми будемо працювати над орфоепічними нормами, про які говорили на минулих заняттях. Так, прошу, Євген, допомагаєте мені? Добрий день. Добрий день. Так, будь ласка, читайте, я ще далі попрошу. Читайте. Перший, на сторінках, сторінка. Так, на сторінках сучасних газет та журналів, у телепередачах та випусках новин, у зручний спосіб можна відкрити для себе весь світ, адже зараз навіть не потрібно нікуди виходити. Варто лише вімкнути телевізор чи взяти в руки одне з численних друкованих видань. Як ти опиняєшся у вирі подій? Опиняєшся, Євгене, опиняєшся, ся пишемо, читаємо, так? Опиняєшся у вирі подій у державі і за кордоном. Намагаючись привернути нашу увагу, автори. Чотири автори. Якщо буде, я вас переб'ю зараз, чотири автори. Ми на минулому занятті говорили, так, про це. Два автори. Але якщо немає числівника перед ним, то автори. Рухливий наголос. Будь ласка, далі. Автори статей докладають надлюдських зусиль, постійно розв'язуючи загадку, що сподобається їх читачеві, ждучи бажаного результату від своїх текстових шедеврів, вони роблять шедеврів,
Вификання немає, підручників, шедеврів, дуби, зуби, любов, кров огублюємо. Далі. Вони роблять предметом своїх пошуків найцікавіші відомості з усіх відомості з усіх сфер людського життя. Тут неправильно. Далі. Так. Обробляють їх та беручи, це дієприслівник. В українській мові завжди наголос так падає. Беручи. З декількох. До уваги читацьку жагу, до всього нового та надзвичайного знаходять компроміс між написанням звичайних статей на злобу дня. На злобу дня є жовтою пресою. Тобто актуальні статті і жовта бульварна преса, так? Не важко далі читати? Трошки важко. Аню попросимо, хто в нас є? Таня, так. Тетяна, можете? Хочете, можу я. Будь ласка. Так, де ми закінчили? Значить, на жовтій пресі, так? Да. Так. Так, якщо заглянути за завісу над справжнім... За завісу над справжнім життям журналістів побачимо тих, хто із запалом працює. Запалом. Часто з ризиком для власного життя. Професіоналів, цариною яких є... Цариною яких є небезпека та безладдя сучасного світу, який по прямій колії несеться з безодню. У багатьох з них вже з'явилася неприязнь, да? До своєї роботи, але вони продовжують слідувати жорстким вимогам часу. Часу. Немає часу. Не зупиняючись на середині шляху до того моменту. Шляху зберігаються в іменниках на корені. До того моменту, коли для читача заголовок статті, якщо навіть він буде заввишки 72 пункти, буде не менш важливим, аніж підпис автора. Бо найбільшою винагородою останньому завжди буде його визнання. Визнання, так. Саме читачами. Отже, варто згадати, дістаючи наступного разу з поштової скриньки примірник газети або будь-якого іншого видання, що окрім нас, платником за необхідну повсякденну інформацію стають і самі журналісти. А ми, у свою чергу, можемо бути їм за це вдячні. Ну, наші стилісти пропонують платник, не платник, а нам хочеться сказати платник. Так, стосовно видання. Видання, наголос так, ставимо, але там ще пізніше я скажу слово відомість і відомість, так? Якщо це відомості якісь ми отримуємо, відомості про щось, якусь інформацію, ставимо наголос відомість. А якщо відомість отримали, якусь залікову відомість, сфера офіційно-ділового стилю, так? То відомість. Тут будете розрізняти, це два різних слова. Так, і продовжуємо далі. Ну, я вимовила вам на екран те, що довго ми про це говорити не будемо, ви можете і прочитати. Я скажу основне.
Скажу основне ось до чого. Форми пристосування мови до потреб суспільства. Ще раз нагадую, основна проблема пристосування будь-якої мови до потреб суспільства, до певних потреб – це її рівень розвитку. В нас мова високо розвинута, тобто наявність певних стилів. А стилі у нас також стильова розгалуженість є. Нагадаємо, які є стилі. Стилі, які повинні обслуговувати сферу життєдіяльності суспільства. Якщо такі стилі відсутні, то носії цієї мови позбавлені можливості використовувати її для своїх потреб. Були моменти в історії України, коли ми були позбавлені можливості використовувати в деяких стилях мову для своїх потреб. Я говорю про ці моменти, коли було заборонено писати, навіть коли співали пісні, наприклад, під нотами текст не можна було писати українською мовою. Це одне. Науковий стиль також в нас давно високо розвинений, але писалося і захищалися дисертації, наприклад, російською мовою, в Москву їздили, там захищали. Це зрозуміло. Далі, офіційно-діловий стиль. Також послуговувалися до здобуття незалежності, послуговувалися російською мовою для офіційно-ділового стилю. У всі часи, оці історичні обставини, які були в Україні, можу сказати, що невелике пом'якшення стосовно офіційно-ділового стилю, можливості використовувати цей стиль у житті, було лише, коли нас завойовували, я так прямо скажу, Литва, так? Литовці. Коли були поляки, поступово мова також заборонялась на офіційно-діловому рівні. Ну, про російську мову зрозуміло. Так, вона так впевнено асимілює просто мову, якщо не оберігати стилі, свою мову, свою лексику. Так? Далі. І ми маємо зараз таке поняття, як суржик. Це таке важке, страшне поняття взагалі в мові, оскільки мова, знову ж таки, адаптуючись до потреб суспільства, починає використовувати мову, в даному випадку російську, дуже великий вплив російської мови, і в нас не відбувається диференціації в словах. Про це ми говорили і на минулих заняттях, я зазначала, і сьогодні ми також це продовжимо. Отже, стиль. Говоримо про стиль мови. В українській мові є науковий стиль, почнемо з розмовного, так, розмовний стиль, художній, публіцистичний, науковий, офіційно-діловий, виділяють ще окремо епістолярний і конфесійний для потреб церкви, релігійного вжитку. Якщо ми говоримо про ділову мову, то ми повинні сказати відразу, формулюючи поняття ділова мова, потрібно мати на увазі принаймні три стилі. Стиль офіційно-діловий, науковий і розмовний. Я на минулих заняттях говорила, що немає такого чіткого розмежування, є лише певні ознаки. Певні ознаки, так? Вони навіть можуть бути близькими, вони навіть можуть бути взаємопроникними, навіть спільні мовні засоби для тих трьох стилів. І уміле використання цих мовних засобів в певній ситуації, за певних обставин, і буде визначати ваш успіх у сфері ділового, там, професійного спілкування. Так? Отже, стиль – це функціональний різновид літературної мови, що обслуговує певну сферу. Кожен стиль, коли ми говоримо про нього, ми говоримо, що має сферу поширення, коло мовців, має призначення, так, загальні ознаки, і має стилістичні норми певні, підпорядковані, і, відповідно, підстилі. Підстилі. Ну, якщо ми говоримо сьогодні про науковий стиль, який обслуговує сферу науки, техніки, освіти, за допомогою цього стилю науковці
можуть розповісти або описати свої дослідження, повідомити про результати своїх досліджень, обґрунтовують гіпотези, пояснюють явища, систематизують, класифікують знання про світ. То науковому стилю притаманні предметність, поняттєність, логічність, аргументованість, зрозуміло, так, об'єктивність, узагальненість. І основною ознакою наукового стилю, чи це сфера економіки, чи це сфера ветеринарії, наприклад, чи це сфера фізіології, так, фізіологічні терміни, є до мовних засобів наукового стилю належать терміни, в першу чергу. Терміни. Ну, сфера моїх інтересів наукових – це комерційна термінологія, торговельно-економічна, економічна. Економічна – це загальна, а ті, як складники, вже йдуть. Ну, і те, що мене найбільше турбує, це національні і запозичені терміноелементи в українській мові і в комерційній термінології. Свої дослідження я викладаю в статтях, як, наприклад, виступаю на конференціях, як і всі науковці. В науковому часописі в 2017 році можна прочитати Драгоманова, так, філологічні науки серія, можна прочитати статтю. Це до сьогоднішнього заняття. Хто з вас не має стосунок до наукового стилю, то вам буде це не цікаво, через те я перейду до наступного. Тут нам потрібно знати, що науковий стиль має три підстилі, такі основні. Перший – це власне науковий, де ми бачимо, реалізується в енциклопедіях, термінологічних словниках, довідниках, так на минулому занятті ми з'ясували, технічні завдання певні, статтях, монографіях, дисертаціях. Навчально-науковий має жанри такі, як лекція, бесіда. От зараз ми в навчально-науковому з вами. Семінари, курсові проєкти, дипломні роботи, записки пояснювальні, анотації, плани, конспекти, тези, реферати тощо. Ну і науково-популярний. Науково-популярний, яким викладається наукова інформація для нефахівців на сторінках звичайних книжок, журналів. Ну, я також можу зараз, наприклад, в науково-популярному перехожу, науково-навчальний, науково-популярний використовую. Так? До речі, і офіційно-діловий, і розмовний. Так. Для наукового стилю характерні певні кліше, певні стандартизовані мовні засоби, оскільки кожен текст наукового стилю має обов'язково вступ, має основну частину, має висновки, то і використовуються відповідно мовні засоби наукового стилю. Ми де використовується? Наприклад, якщо вам потрібно проводити презентацію, так, свою, чи щось доводити, результати якихось досліджень, вам не вистачає лексичного, так, не вистачає лексики, не вистачає мовних засобів, я вам пропоную вже вибрані дослідниками, науковцями, хто досліджує науковий стиль і офіційно-діловий, вже вибрані мовні кліше. І, якщо потрібно, можу надіслати їх і на Viber. Отже, авторські припущення, ми використовуємо слова «можна стверджувати, що», «сподіваємося, що», «у даному випадку можемо стверджувати, що», «виходячи з чогось, можна зробити припущення». Або, наприклад, навести приклади. Аналогічний приклад іншим прикладом є. Наведемо кілька прикладів. На завершення подаємо приклад. Спробуємо навести приклад. І тому подібне. Ці слова будуть зараз на екрані, а я вам декілька слів про людей, які аналізують лексику, яка найчастіше використовується в науковому стилі. Є така авторка, до речі, зверніть увагу, якщо раніше вчителька, авторка, так було для розмовного стилю,
використовувалося в розмовному стилі, тепер нам пропонують вести це і в науковий стиль. Ну, подобається, не подобається. Я, наприклад, ще важко переходжу, мені завідувачка не звучить ще в науковому офіційно-діловому стилі, щось аж ніяк. Але, мабуть, з гендерною політикою це пов'язано. Жінки хочуть про себе заявити. Отже, ми маємо не просто науковець-науковиця, наприклад, професорка, а не тільки професор, так, професорка. Ну, я ще не звикла, я ще до цього не звикла. Можливо, згодом ті норми і будуть переглядатися. Ми вже казали, що норми лексичні – це таке історичне, воно може бути нестале. Як вони приживуться? Як вони приживуться в мові, в суспільстві? Але ось авторка словника 300 найчастотніших слів наукового стилю сучасної української мови. Соломія Бук є така дослідниця. На вибірці текстів з загальним обсягом 300 тисяч слововживань вибрала такі слова, які використовуються в науковому стилі. Є обов'язковими для того, щоб ілюструвати якось свої дослідження. Наприклад, автор, адаптація, активація, активність, баланс, безпека, більшість, важливість, ведення, взаємодія, вдосконалення, взаємозв'язок, вивчення, визнання, виконання, використання, впровадження, дослідження. Ви бачите, дуже багато використовується від дієслівних іменників. Тобто дія – дієслово, і іменник – від дієслова. Це є характерною рисою української мови. Вони пишуться, мають подвоєння. Досягнення, забезпечення, застосування, зіставлення, зусилля, зображення і тому подібне. Ну, метод, ознака, напрям. До речі, напрям і напрямок – різні слова, про це ми пізніше на заняттях. Обчислення, означення, порівняння, розповсюдження, співвідношення, цінність, частка, частота. Ми бачимо, що багато і чуємо українських слів. І хочу вам сказати, що 10% лише в нас іншомовної лексики, але наразі в суспільстві чуємо ніби її 90%. Отже, 10% лише іншомовної лексики. В російській мові, як доводять науковці, найбільше слів іншомовного походження. Тому що російська мова в першу чергу має багато запозичень старослов'янської мови. Українська мова має свої відповідники. Ми ними не послуговуємося так часто і багато. Так, до наукового стилю. Крім отих мовних зворотів, які... Це я тільки вам навела. Так, один приклад. Так. До мовних зворотів. Тут потрібно знати, що в новому правописі вже є наскісна лінія, на це будете звертати увагу. І в науковому стилі, я буду звертатися і на наступних заняттях до наукового стилю, але сьогодні найголовніше. Словосполучення дієслово і віддієслівний іменник з першого заняття запам'ятаємо, що будемо замінювати. Наприклад, виконувати обчислення якісь, як можемо замінити? Виконувати обчислення. Так. Можемо замінити просто обчислювати. Здійснювати вимірювання. Можемо замінити просто вимірювати. І здійснювати контроль над чимось. Ми вже звикли до тих кальок. Просто контролювати. Так? Це до наукового стилю. В науковому стилі зрозуміло, що найбільше використовуються дієслова, це дія, і віддієслівні іменники.
дієслова, ну і інші засоби. Але на те ми будемо звертати найбільшу увагу на наступних заняттях. Будемо говорити про дієслова, дієслівні форми в науковому стилі. Сьогодні скажу про те, що офіційно діловий і науковий стиль немає вказівки в цих стилях на автора. Так, говоримо про не я, використовується займенник переважно, а ми. Ми виходимо з тих засад на підставі, можна вважати, або взагалі безособово, так? Ніби й автора немає. Автор лише на титульній сторінці або, наприклад, назві статті, або як доповідач. Отже, про це пізніше, про використання дієслів в науковому стилі і від дієслівних іменників також трошки пізніше. Зараз про офіційно-діловий стиль. Офіційно-діловий стиль – це функційний різновид мови, який слугує для спілкування в державно-політичному, громадському, економічному житті суспільства. В законодавстві, в царині управління адміністративно-господарської діяльності належить до виразно об'єктивних стилів, вирізняється найвищою мірою книжності, виконуючи зазвичай настановчо-інформативні, регулювально-роз'яснювальні функції. Отже, в цьому стилі ми говоримо про його призначення. Основне призначення – регулювати офіційні ділові стосунки та обслуговувати громадянські потреби людей у типових ситуаціях. Також офіційно-діловий стиль – сфера призначення ми вказали, мовні засоби офіційного стилю, офіційно-ділового заслуговують на увагу. Так, це також, якщо науковий стиль найбільш нормований в українській мові, так, в літературній, то офіційно-діловий стиль найбільш стандартизований, також нормований і стандартизований. Найбільше використовується кліше, через дуже часте використання традиційно сформувалися кліше. Ну і ми відходимо від кліше російської мови, зрозуміло, і маємо вже свої. Зараз я хочу, щоб мені допомогли прочитати оцей невеликий текст. Хто допоможе? Хто є ще? В когось вимкнуті камери. Аня, можете допомогти? Чи Євген? Євгене, розпочніть, якщо можете. Так. Угу. Документи виникли водночас з потребою письмового фіксування і збирати державну та приватну документацію. Документи, акти, хроніки, кодекси права, історичні описи тощо відігравали важливу роль у різні періоди історії України. Основними джерелами інформації про часи Київської держави 10-13 століття та Галицько-Волинської держави 13-14 століття є літописи, що збереглися як літописні кодекси. Іпатіївський кодекс 1425 рік. Лаврентіївський кодекс 1377 рік, акти, міжнародні договори, зокрема з Візантією, княжні грамоти галицько-волинських князів 16 століття, правові кодекси, Руська правда, церковні устави тощо.
Мова цих пам'яток відрізняється від зразків художніх різножанрових текстів того часу. Для неї була характерна шаблонність, одноманітність конструкцій, певна насиченість термінів, стандартність фразеології. Так. Я далі прочитаю. Найдавнішими пам'ятками юридично-ділової писемності вважають договори київських князів з греками 907, 911, 944, 971 років. Мова яких була ні власне руською, ні староболгарською. Ну, староболгарська – це старослов'янська. Просто вони для себе називають староболгарською болгари, а старослов'янська, вона має статус мови в світі, як старослов'янська. І на основі цих традицій за часів Ярослава Мудрого оформляють звіт світських законів, Руську правду, оригінал якої не зберігся, що є найдавнішим і найважливішим документом. Мова документа в основі своїй є східнослов'янською. Для часів литовсько-польської доби, 14-17 століття, коли українська мова набула статусу мови судочинства, характерні грамоти великих князів литовських і князів польських, акти сеймів, литовська метрика, литовська коронна метрика, судебник Казимира, литовський статут, акти трибуналів, актові книги земських, міських судів, акти Магдебургів, міські книги, акти й документи церковних інституцій, документи приватні, маєткові, фамільні тощо. У часи визвольних змагань зростає диференціація документальних джерел, збільшується їх загальна кількість. Саме державний характер гетьманської України визначає українське походження і зміст документів 17-18 століть. А це міжнародні договори, конституції, зокрема Конституція Пилипа Орлика, прийнята 5 квітня 1710 року на Козацькій Раді в місті Бендерах. Власне діловодство в Україні до 18 століття вели відповідно до традицій, проте воно не було врегульоване законодавчо. Далі, Євгене, будь ласка, наступний абзац можете? Прочитати. У 1810-му... Тисяча. У 1810-му по 1812-й рік, відбулися окремі реформи діловодства, зокрема, прийнято постанову «Загальна установа міністерств», яка передбачала єдність форми складання документів за наведеними зразками. Ділові папери складного змісту поділялися на частини. Добре, дякую. В 19-20 століттях кількість документів як рукописних, так і друкованих безперервно зростає, тому їх доводиться класифікувати. У 1917 році в складі Головного управління в справі мистецтв національної науки, культури було утворено архівно-бібліотечний відділ, зроблено спробу створення стандартів на окремі види документів. З прийняття незалежності України наказами Державного стандарту України було введено в дію нові стандарти з оформлення документів, зокрема, правила оформлення документів, за якими сьогодні створюють документацію управлінської діяльності. Ну, там також відбуваються зміни, за тим вже управлінці слідкують. Отже, ще в 14 столітті, в 14-16 столітті українці вже мали 14-те, зверніть увагу, 17-те століття українці вже мали книжну мову, високорозвинену книжну мову. А стилі, про які ми з вами говоримо, крім розмовного, всі, це є книжні стилі, і науковий, і офіційно-діловий, так, ну і публіцистичний,
конфесійний, епістолярний, ну і художній, так? Вони мають і усну форму має розмовний стиль, публіцистичний може мати усну форму, а інші письмову форму. Зараз відбувається процес відродження книжних стилів на якісно новому рівні. Так, далі. Ось я вам пропоную. Зрозуміло, що тексти ділового стилю, з ними ознайомитися поступово будемо на наступних заняттях. Найлегший текст, який можна було б укласти, це автобіографія. Є тексти, в яких дотримуються чітких стандартів, а деякі документи такі особового складу, документи для особового складу, так, як автобіографія, резюме, просто мають план, за яким укладаються, так. Резюме більш стандартизоване, автобіографія менш. Але там потрібно буде звернути увагу на мовні засоби. Отже, пропоную вашій увазі, є російський і український варіант, оскільки я вже казала, через російську мову в нас така проблема суржика, через російську мову в нас, оскільки ми її нібито добре знаємо, так, наше покоління, діти вже не вивчають російську мову, але маємо на слуху. Отже, стандартизовані звороти для офіційно-ділового стилю. Зверніть увагу, виписка в русском языке, витяг з протоколу в українській мові. Вищеуказані у нас зазначені, вище зазначені умови. До речі, так само використовується і в науковому стилі. Вище зазначений або зазначений вище, нижче наведений. Гарантійне письмо, ну тут однаково. Далі, денежне средство, є в українській мові слово кошти. Та вас требування до запитання. Далі, за счет банка, за рахунок, так, тут же йдуть і конструкції, треба знати лексику. Завідуючий, завідувач, і сьогодні я вам сказала, що вже є і завідувачка, як нормованим. Якщо це жіночої статі стосується людини, заключать соглашення, тут відбувається оцей суржик, якраз ми бачимо, заключати ми хочемо угоду, а її потрібно укладати українською мовою, укладати угоду. Далі, залог, застава в українській мові. Заслужувати внимання, заслуговувати на увагу. Сьогодні ми з вами торкнемося питання дієслівних суфіксів, які використовуються в дієсловах наукового, офіційно-ділового стилю. Заслуговувати, овват. Далі, ізвістіть, повідомити, повідомлення. Ізлагать, викладати. Ну, імущественні отношення, майнові відносини. Ми говорили з вами на минулих заняттях, що не стосунки майнові і не взаємини, і не зносини, а відносини, якщо це офіційно ділові стосунки, якщо відносини між державами або між людьми на офіційно діловому рівні, тоді відносини майнові. Далі. В адрес, на адресу, ми говорили про це на минулому занятті, коли розглядали прийменникові конструкції. Далі, в той же срок, у той самий термін, тут звертаю вашу увагу, наприклад, у той самий термін, в на початку речення завжди віддаємо перевагу і нормованим є у використання у, а не в, і, а не є, наприклад. Далі, ввіду вишеізложеного. Це така калька офіційно-ділового стилю. В українській мові замінюємо, зовсім замінюємо, бачите, зважаючи на викладене вище. Зважаючи, це використання дієприслівників в українській мові. Форма дієслова. В русском языке є дієпричастие, причастие і глагол. В українській мові дієслово, дієприслівник і дієприкметник.
таку загальну таблицю. Сьогодні я про це не розповідаю, загальну таблицю, щоб ви собі просто повторили дієслово, дієслівні форми, дієслово як частину мови і його форми. Я можу надіслати вам вайбер, буде вашим дітям ще згодиться і внукам. Так, владелець, ну тут нічого немає, власник рахунка. Тут в русском языке владелец счета, например, є в нас лише закінчення «а» в родовому відмінку для іменників чоловічого роду, а в українській мові, я вже торкалася цього питання, є і «а», і «у». Говорили ми про це так. Власник рахунка. До рахунку може бути два різних слова. Термін – терміну, так? Терміна, якщо це слово, і терміну, кого чого немає терміну, тоді використовуємо як срок, так? Тоді використовуємо у закінчення. Але про це на наступному занятті. Я обов'язково це в план заняття веду, тому що всі, хто займається офіційно діловим, науковим стилем, і взагалі, щоб бути грамотною людиною, треба звернути увагу особливо на родовий відмінок іменників чоловічого роду. Так, з чоловічим родом у нас трохи є проблеми в іменниках. Так? Далі, вне всякого сумніння. Тут звертаємо увагу, поза всяким сумнівом, звертаємо увагу на службову частину мови, поза, вне, поза, так? Далі, упровадження, внедрення в производство, упровадження у виробництво. В виробництво не скажемо, не напишемо, тому що наступний «в», хоча попередній голосна, але якщо наступне слово починається на «цв», «св», «в», ми не маємо права написати «в». Отже, упровадження у виробництво. І упровадження, зверніть увагу ще раз, в українській мові, в офіційно-діловому, в науковому стилі дуже багато від дієслівних іменників. Упровадження – це також від дієслівний іменник, воно середнього роду. Вовлікати в роботу, залучати до роботи, що робити, це використовується інфінітив, форма, неозначена форма дієслова. Це є характерною рисою офіційно-ділового та наукового стилів. Порушувати справу, возбуждати діло, також звертаємо увагу на неособову форму, так? Відшкодування збитків, знову ж, використання в українській мові від дієслівного іменника. Дієслово «відшкодовувати», «возміщати» в русском язикі, «відшкодовувати» в українській мові. Наступне, в мене неоднакові вийшли таблиці. З участям, за участю, ми про прийменники на минулому занятті з вами також говорили вже. Я трошки піду нижче. От слідуючий вопрос. Слідуючий, так і хочеться сказати, але це вже суржик, а ми працюємо проти суржика, отже антисуржик. Наступне питання. Можете записати, хто має можливість відразу записувати ці лексичні норми. Слідуючий вопрос в українській мові. Наступне питання стосується чогось там, так? Наступним питанням буде, бо наступне питання. Ось цим слідуючим в русском язикі слідуючий. Цікаво перекладається в українській мові. Слідуючим буде виступати на собранні, наприклад, в українській мові. Далі, а не слідуючим і не наступним. Ну, ще як наступним скажете, то нічого страшного. Але далі краще сказати просто. Далі виступатиме або буде виступати. Виступатиме – це також дієслово в українській мові. Слідуючі вопроси. Ми розглянемо слідуючі вопроси. Не можна сказати наступні, але можемо просто сказати такі питання. І це буде правильно і в розмовній,
і в науковому стилі, і в офіційно-діловому. Ну, ніби звучить більш офіційно наступні питання, але такі питання також можна використовувати в науковому стилі. Смета на об'єкти – це просто потрібно заглядати в словник, а словники в нас тлумачні, так? Кошторис, тут можна і не запам'ятати. Саблюдати закони, дотримуватися законів. Бачите, що відбувається керування зовсім по-іншому, ніж в російській мові. Якщо саблюдати кого що закони, так, то дотримуватися кого чого законів, а не закони. Тут про керування ми на наступному занятті я більш докладно скажу на прикладах. Далі, согласовувати з руководителем, щось погодити або узгодити з керівником. Далі, содержання документа, зрозуміло, що це лексична норма, зміст. Сопроводительне письмо, це стосується управлінських документів, супровідний лист. Це також можна користуватися словником. Спеціаліст в області, на минулих заняттях ми з вами про це також говорили, спеціаліст в області чого-ліба. Область, лише територіальна область серця, у нас фахівець у галузі. До речі, ведучий спеціаліст, можете собі записати, ведучий спеціаліст в українській мові, не ведучий перекладається, так, а провідний спеціаліст використовуємо. Провідний спеціаліст є таке термінологічне сполучення. Спорний вопрос, спірне питання, спрос і предложення, попит і пропозиція, латинське закінчення «ія», так, на пропозиція використовуємо. До речі, в українській мові ми можемо залучати лексику іншомовну не відразу всім словом, а послуговуватися своїми лексичними елементами, наприклад, елементами, вірніше, слова, так? Або додаємо свій суфікс, чи додаємо префікс, це зрозуміло. Далі, наступне, считать возможним. Считать, рахувати в українській мові перекладається, можемо перекладати, але в такому стійкому звороті для офіційно-ділового стилю ми можемо використати лише уважати за можливе. Вважати за можливе. Російському таким образом відповідає, отже, таким чином також використовують, але рідше, не так часто, вірніше, так, отже, використовується в науковому стилі і в офіційно-діловому. Далі те, що стосується торговий контракт, звернемо увагу на торговельний. В українській мові торговий, не торговий в українській використовуємо, а торговельний. Торговельний. І не торговий інститут чи університет, а торговельний. Торговельний. Удостовірить підпис, засвідчити підпис. Тут просто тлумачним словником можемо користуватися. Упам'янутий вище. Згаданий вище в українській мові не калькуємо. Далі, статутний фонд, розуміло, це заглядаємо в словник. Далі, положення діл. Ми говорили про те, що положення можемо приймати горизонтальне, положення може бути територіальне України відносно там Росії, Польщі і тому подібне. Так. В українській мові стан справ, а не положення діл. Далі, получена сума, одержана або отримана. В принципі, можемо використовувати і одержану, і отриману. Пізніше більш докладно про це дієслово. Далі. Поставляємо продукцію, звертаємо увагу, ось офіційно-діловий науковий стиль. Какая поставляємо в українській мові дієприкметником не перекладаємо.
перекладаємо описово. Ну, це найлегший вважається переклад або відповідник. Продукцію, яку постачають. Можете також собі записати. Поставляє моя продукцію, яку постачають. Але також не у всіх випадках ми маємо можливість так перекласти або написати відповідник в українській мові. Не завжди. Про це більш докладно на наступному занятті. Поступлення денег в українській мові є від дієслівний іменник надходження. Потребляємо споживче, тут користуємося просто словником. Правящі є правлячі або владні кола, перекладаємо. Представлять, надавати. Надавати, подавати, задавати – це все пізніше, коли я буду розповідати про дієслова, коли торкнемося питання антисуржику. Предоставлять льготи, надавати пільги. Бачите, що така висококнижна – предоставлять льготи, предоставлять інтереси кого-либо на такий ніби високий офіційний тон задає. Так, тут російська мова. Це все відгомін старослов'янської мови. Українська мова простіше послуговується нашими формами, нашими дієслівними формами українськими. Надавати, представляти, пред'являти іск, позиватися. В нас є заміна. Далі. Прения по вопросу, знову ж таки, лексика книжна, у нас є дебати, використовуємо іншомовне слово також, але не таке, не старослов'янізм. Привлікати к роботі в русском языке, в українській залучати до роботи, пізніше про залучати, долучати, відлучати, використовуємо, дивимося на префікси, так, і відповідно правильно використовуємо слова. Придержуватися требовані, дотримуватися вимог в українській мові, прикладувати усилля. Ну, прикладати можна щось до рани, так? До болючої рани можемо прикладати. Накладати можемо пов'язку, а докладати зусиль. Докладати. Це я прошу записати. Докладати зусиль. Докладати. Прикладаємо до рани. Щось прикладаємо, а докладаємо зусиль. Це мовне кліше, стандартний зворот для офіційно-ділового стилю. Приймати розсмотрення, приймати до розгляду. Приймати міри, уживати заходи. Не приймати заходи, не приймати участь. Запишіть собі, будь ласка, хто має можливість. А уживати заходи і брати участь у дебатах, у конгресі, брати участь. Ми участь беремо, а не приймаємо участь. Це оцей високий стиль залишився з російської мови. Так, перекладаємо не так в українській мові. Перекладаємо по-своєму, маємо свої лексичні запаси для цього. Далі. Приходіть к убежденню. Переконуватися. Отже, бачимо, що українська мова тяжіє до спрощення оцього стилю офіційно-ділового і науковому стилі, до спрощення. Приходіть к убежденню. Оці формули, формулювання характерні для російської мови з двома-трьома словами. Так? Мовні кліше, в нас простіше тут відбувається переконуватися. Проживати по адресу, мешкати за адресою. Про це ми на минулому занятті з вами, це ми з'ясовували на минулому занятті за адресою прийменник по в українській мові, зокрема в офіційно-діловому стилі. Далі. Разногласія по поводу розбіжності з питань – це також відповідник прийменника «по» в українській мові. Розрішать – розв'язувати, а не вирішувати, так, розв'язувати суперечності. Далі,
регістраційний. Тут потрібно вказати на те, що реєстраційний внесок, регістрація і реєстрація по-іншому, ці слова іншомовні війшли в українську мову, мають іншу графіку. Руководящий, керівний в українській мові. Не керуючий, а керівний. Про це більш докладно, знову ж таки, на наступному занятті. Це питання складне, його за одне заняття просто не вивчити в українській мові, те, що стосується дієслів і дієслівних форм. Так, ну і найбільш уживані мовні звороти сфери ділової комунікації. Звернемо увагу відразу. Про прикметник я також на наступному занятті, але ступені порівняння прикметників ми можемо, є різні. Є аналітичні, синтетичні можна форми утворити для порівняння, ступені порівняння прикметників в офіційно-діловому стилі і в науковому пропонують використовувати оті форми з двох слів. Найбільш уживаний, більш доречний в розмовному, в художньому, публіцистичному стилі ми могли б говорити найуживаніші. Так? Це також правильно, це норма, але ми говоримо про стилі. Ну, якщо скажуть найуживаніші, нічого страшного також в цьому не буде, але ми говоримо про такий високий рівень, левел так, в української мови. Це вже знання стилістичних норм. Не лише граматичних і лексичних. Далі. Учреждать підприятие. Засновувати підприємство. Сьогодні я зверну увагу на це дієслово, яке в нас в різних формах використовується. Засновувати, основувати. Це різні дієслова. Отже, засновуємо підприємство. Хождение денежних средств. Обіг. Так? Обіг коштів. Цілесообразне здійснення, цільове назначення, це просто заглядаємо у словник для перекладу. Частна собственность також не має нічого складного, приватна власність, наші лексеми українські. Штатне розписання, штатний розклад, тут розпис неправильно, я не побачила, розклад потім зміню. Юридическое лицо, юридична особа, являється составляющей бути невіддільною частиною. Отже, про слово ще являється. В українській мові, коли я ще навчалася, не говорила нам вчителька української мови про відмінність у використанні являться, є і тому подібне. Не звертали на це увагу, на диференціацію в українській, російській мові. В українській мові можете записати, в кого є така можливість. Можете записати. В українській мові ми використовуємо являться. Чому являєшся мені у сні, наприклад, так? Використовуємо є або бути, так? Є або бути. Бути невіддільною частиною, складником. Мені світло вимкнули. Зараз попрошу, щоб увімкнули. Так. І ось ми, зараз попрошу хвилинку. Так, Аню, ми можемо зробити невеличку перерву на 5-10 хвилин? Так, звичайно, давайте 10 хвилин перерви. Давайте 10 хвилин перерви. Угу. Отже, продовжуємо наше заняття. Чути мене? Так, добре чути. Добре чути. Про вимоги до мови ділових паперів ще на наступному занятті.
складна тема сьогодні двома словами. Отже, текст викладаємо від третьої особи, комісія ухвалила, інститут просить, фірма просить вживати синтаксичні конструкції, про які ми сьогодні зазначали, доводимо до вашого відома, порядку обміну думками, тому подібне. Діє прислівникові звороти ставимо на початку в реченнях, наприклад, запрошуючи, враховуючи, беручи до уваги, розглянувши. Ну і правильно використовуємо мовні засоби. Зараз я торкнуся питання вживання дієслів і перекладу в українській мові. Оскільки для українських дієслів характерні суфікси, бачите на екрані, ува, юва, овува, ір, ир, так? Ір, ір для іншомовних деяких зберігається, то ми повинні бачити різницю в використанні дієслів з такими суфіксами в українській, російській мові. Якщо в русскому язикі транслірувати, ірувать, можете взяти ручку, зошит, блокнот, то в українській транслювати, тому що, ще раз повторюю, для українських дієслів характерні суфікси ува, юва. Регулірувати, ірувати в русскому язикі, регулювати. Цитировать, цитувати, шокировать публіку чим-либо, шокувати своїми знаннями, наприклад, аплодірувать, аплодувати, зарегістрировать, зареєструвати, адаптировать текст, наприклад, адаптувати текст для когось, запломбірувати вагон, зуб, запломбувати, агітувати, агітувати, інсценізувати, інсценізувати, компостувати, компостувати, конкурувати, конкурувати, конкретизувати, конкретизувати. Для усунення небажаних омонімів суфікс «ір», а після ДТЗС це чушжр «ир», бо ми сьогодні говорили про правило дев'ятки, торкалися цього питання, так? Зберігається. Є буксувати слово, отже буксирувати для диференціації понять, так? Для диференціації використовую буксирувати. Репетирувати, бо є репетувати. Репетувати. Кричати дуже голосно, так? А також в таких словах котирувати, ір використовується, лавірувати, марширувати, пікірувати і третирувати. Ви можете їх записати, таких слів небагато, де лишився цей суфікс ір, ір. В українському правописі для них також відведено місце. Їх небагато. Можна запам'ятати. Отже, всі інші використовуємо без суфікса «ір» та «ір». Ну і я вам для діалогу про цікаву радіо та телепередачу, використовуючи такі дієслова, словосполучення, я думаю, на наступне заняття вас почую. За вами лишилася самопрезентація, я пам'ятаю, мовних засобів нам вже вистачає, своє завдання я виконую, розширю словниковий запас, на мою думку. Так, отже, з тими словами, які ви бачите на екрані, тут вправа така тренувальна, записати, скласти, записати діалог про цікаву радіотелепередачу або іншу ситуацію можете описати, зі словами транслювати, повторювати, регулювати, переглянути, оцінювати, цитувати, роздумувати, шокувати, аплодувати, жартувати, розчаровуватися, брати участь, справляти враження. В стилі, в розмовному можна, можете додати туди трохи публіцистики, публіцистичного стилю, не обов'язково
офіційно ділового. Це так для засвоєння. Можете просто вдома потренуватися, спробувати, чи вас вийде легко розповісти і не робити помилок в дієсловах. Далі, на що звертаю увагу? Ось дієслова, які я вам обіцяла, для офіційно-ділового та наукового стилю. Отже, бути, знаходитися, перебувати. Є різниця у використанні, у вживанні цих дієслів. Перебувати ми можемо в якомусь положенні, бути певний час в якомусь місці, перебувати в якомусь твердому стані, в стані рівноваги, знаходитися, знайшлися загублені речі, знайшовся свідок подій, наприклад, бути в користуванні, бути в залежності, бути у від'їзді, оце дієслово «бути» використовується в українській мові для офіційно-ділового стилю. Бути. Так, це кліше мовне. На нього зверніть увагу. Бути у відпустці. І нічого не придумуємо, не знаходимося, не перебуваємо, нічого не видумуємо. В англійській мові також оце дієслово «бути» скрізь у граматиках. Так? Воно залежно від, наприклад, часу змінюється. Так, вартувати, коштувати. Ну, це так між іншим, щоб зрозуміти, що це не вартує мені великого, там часом можна почути, але правильно коштувати, коштує великий, вартувати, пильно вартувати, когось вартує солдат. Але якщо ми говоримо про кошт, то є кошт. Заслуговувати чогось, мати певну цінність, вартим бути – це російське стоїть. Далі. Вважати, гадати, рахувати. Я не рахую, не маю. Мати думку в українській мові не вживається слово «я рахую», що це правильно. Рахувати я можу гроші. Вважати за потрібне. Отже, в науковому стилі і в офіційно-діловому кажемо «я вважаю за потрібне». Коли кажемо я гадаю передати свою думку. Так, залежно від контексту. Є синонім. Вважати за потрібне, ну, суржик, виходить суржик, тому що в російській мові полагають считать, от так. У нас нема синонімічного, тільки вважаю. Далі. Виглядати і видаватися. Місцина видається безлюдною. Виглядати з вікна, виглядає хворим. Виглядає будинок затишним, виглядати на дорозі, виглядати на всі 100, тобто зовнішній вигляд, також можемо використовувати виглядати. Далі, щастити, таланити і фортунити. Вести, щастити, таланити і фортунити. Вести. Ну, ще лишилося в розмові мові, що везунчик вести, так? Але вже в науковому стилі, чи, наприклад, офіційно-діловому, використовується щастити, таланити, не вести. Фортунити замінюють і публіцистичному. Вести лишилося в розмовному, в художньому. Вести, поводитися, правильно як сказати, не плутаємо. Чи вести себе правильно в якомусь оточенні людей, так? Чи поводитися, моя поведінка, значить поводитися гідно, що це ви, мадам, поводитись як дитина, так? І вести за руку, вести караван, вести машину. Отже, запам'ятаємо поводитися гідно. Далі,
Ну, виглядати, ми про це сказали. Виглядати, видаватися, визивати, викликати, спричиняти і призводити. Запам'ятаємо так з кінця. Призводити. Говоримо тоді, коли потрібно вказати, що це якась негативна сталася подія, яка призвела до чогось поганого. Так? Призводити до аварії, дай Бог. Спричиняти захворювання, спричинити негативні наслідки. Запишіть собі, будь ласка, в українській мові визивати не використовується. Це суржик, визивати захворювання. А спричиняти, спричинити захворювання чи негативні наслідки. Викликають до телефону, викликають... Щось викликає в нас захоплення, так можемо сказати. Щось викликає в нас якісь почуття приємні, неприємні. Але призводити або бути причиною чогось – це призводити. Якщо щось хороше, тоді бути причиною чогось там, так? Спричиняти можна також говорити. Далі, наступне. Вирішити і розв'язати. Розв'язуємо ми приклад, допомагаємо розв'язати дитині задачу. Але питання вирішуємо, вирішуємо питання. Вирішити для себе щось, вирішити залишитися, вирішити чиюсь долю. Висвітлювати, ну, оце розв'язати лишилося в термінології, так, або для фізики. Відповідь, знайти відповідь на якусь поставлену умову. Висвітлювати і освітлювати. Висвітлювати використовується в науковому стилі. Висвітлювати, можете собі записати. Висвітлювати певні питання, проблему в дискусії, в дисертації. Освітлювати можемо приміщення чимось. Освітлювати ліхтарем. Отже, висвітлюємо в науковому офіційно-діловому стилі, використовуємо. Це також вплив освіщать, русське освіщать, вплив російської мови. Виключати і вимикати, те ж саме включати. Виключаємо. Ісключать русське використовується часто дуже, але в українській мові має різницю. Є відповідники. Вимикати, припиняти дію механізму, переривати зв'язок. Отже, вимикаємо освітлення, вимикаємо опалення і вмикаємо відповідно, так? Вмикаємо телевізор, запишіть, як маєте можливість. Вмикаємо телевізор, вмикаємо освітлення, вмикаємо опалення, те ж саме вимикаємо. Виключаємо і включаємо. Включаємо у список комісії, включаємо, наприклад, включаємо до лав, так, університету, виключаємо чи виключити з університету. Тільки в таких випадках. Вияснити і з'ясувати. Виясніть. Російське слово «виясніть» – дієслово. Переважно в художньому розмовному залишилося, але вже навіть витісняємо і витісняється з розмовного стилю. В науковому, офіційно-діловому з'ясовуємо. Отже, можете записати. З'ясовуємо стосунки, з'ясовуємо обставини, з'ясовуємо причини, виникнення. Слово з'ясовувати. З'ясовувати питання. От що ми сьогодні будемо з'ясовувати: питання культури мови, етикетні формули, нові інші етикетні формули, які не розглядали на минулому занятті. Відкривати, відчиняти, розкривати, розгортати, розплющувати і відмикати. Багата українська мова. В російській мові слово «відкривати», до речі, також є синоніми, але послуговується словом «відкривати». Існують усталені сполуки в українській мові для офіційно-ділового і наукового стилю.
стилів. Отже, відкриваємо фірму, відкриваємо рахунок, але не відчиняємо, а відчиняємо двері, відчиняємо вікно, розчиняємо, прочиняємо, розплющуємо очі, відмикаємо замок, не відчиняємо ключем двері, а відмикаємо, відмикаємо. Ну, це для розмовного стилю, це стосовно культури мови. Отже, відкриваємо фірму, відкриваємо рахунок, відкриваємо очі на правду. Далі. Відчитувати, звітувати. Відчитуватися, ну це вже суржик в українській мові не використовується. Ми звітуємо за перше півріччя, за друге, перед аудиторією про виконаний план. Так, вмішуватися, втручається. Я не вмішуюся в вашу розмову неправильно. Я не втручаюся у вашу розмову, правильно сказати. Можете записати словосполучення. Втручатися, не втручатися в особисті справи. Я не втручаюся в чужу розмову, там, в чуже життя і тому подібне. Так? Я звітую про виконані завдання. Звітую і не відчитуюся нікому. Звітую. Відноситися, ставитися, належати. Про це я торкнулася минулого заняття. Відноситися – це як математичні переважно, так? Ставитися до батьків ставлення, ставитися з повагою чи з презирством, тому подібне. Належати до ряду, належати до якоїсь партії, наприклад. Чи не належати ні до якої партії. Політичної. Дзвонити, телефонувати. Дзвонити. Дзвонять в дзвони в українській мові. Не використовуються в офіційно-діловому стилі, телефонують, але дзвонять у справах, телефонують, телефонувати за номером. Зателефонуйте, будь ласка, за номером. Чи я туди телефоную? Так? Дзвоніть по телефону, краще телефонувати. Навіть зараз ми не так м'яко рекомендуємо краще, а взагалі нормовано телефонувати. Можна сказати, що вижила норма телефонувати – це дзвонити. Вступати, поступати. Вступати, поступати. Вступаємо до навчального закладу, наприклад. Поступати, починати вчитись десь, ставати членом певної організації – не використовується. Отже, коли ми пишемо елементарний діловий документ, текст – то ми вступали, в такому-то році ми вступили до навчального закладу, але не поступали. Так? Вступили і закінчили. Так. Докладати, прикладати. Сьогодні ми про це говорили. Докладати всіх сил, зусиль і прикладати печатку, прикладати компрес до болючого місця, щось там до рани, так? І діючий чинний. Діючий чинний. Ми говоримо про чинний український правопис, дійствуючий в русском язикі, в українській чинний, про чинне законодавство, про чинні правила і норми, які зараз діють. Але діючий вулкан, він десь діє, діюча армія нечинна. Отже, офіційно ділові звороти використовуємо чинний. Чинний правопис, чинне. Ну, зустрічатися, траплятися, встрічатися в русском язикі, науково-популярній науковій літературі природничого характеру, коли йдеться про рослин, тварин, краще, відповідно, ростуть, чи водяться, чи живуть, чи є просто говорити, а не зустрічаються. Зустрічаються, зближуються, так, бачаться, приходять на побачення. Тут в мене трошки. Так, і завдання, які були на сьогодні, ми виконали. І лишилося в нас мовний етикет. Стосовно мовного етикету. Я 5 хвилин займу. Формули вибачення. Отже, на минулому занятті ми розглянули формули
коли ми здороваємося, вітання, привітання, коли ми прощаємося. На сьогоднішньому занятті формули вибачення і коли ми кажемо «ні». Коли потрібно, вибачення також на минулому занятті торкалися, сьогодні, коли потрібно сказати «ні». «Ні, дякую». «Дякую» не треба, усна форма, так? «Мені дуже шкода, але ні». «На превеликий жаль, ні». «Шкодую, але ні». Це в розмовному стилі, в офіційно-діловому також можна використовувати елементи. Добре, згода, гаразд, чудово, без проблем, з радістю і з задоволенням згода. Я згоден, я згодна, мене це влаштовує. Тобто вибираємо варіанти, якщо це залежно від ситуації, так, і обставин спілкування. Так, ну і формули відмови зліва ви бачите, відмова, яка може використовуватися в усному мовленні. Ну і справа запропонувала вам ті мовні звороти, які можна використовувати в діловому листуванні. Також можна використовувати і під час телефонної розмови, чи в епістолярному стилі, чи в діловодстві. Так? Отже, ми докладно вивчили запропонований вами проєкт. З прикрістю, але з прикрістю повідомляємо, що не маємо ні найменшої змоги, наприклад, взяти його до уваги і так далі. На жаль, ми не можемо прийняти вашу пропозицію. Дуже шкода, але ми не маємо змоги задовольнити ваше прохання з деяких причин. Причини називають. Шкода, але з огляду на ускладнення ситуації, можемо далі розширити це, ми не можемо підтримати ваш проєкт чи ваше питання і тому подібне. Щиро жалкуємо, проте ситуація, що склалася, не дозволяє нам. Вибачте, але ми не можемо погодитися. Отже, ці завершальні фрази під час відмови, коли ми не хочемо спровокувати нікого на конфлікт, коли ми хочемо бути і аргументованими, і коректними, і щоб все докладно викласти. Так, це сьогоднішнє завдання. Я ще для вас підготувала речення для редагування, але я думаю, я вважаю, що ми на наступному занятті зможемо цим скористатися. Сьогодні ви можете на них лише подивитися, що я маю на увазі, виходячи з того, що ми сьогодні з вами опрацювали. Отже, пропоную вашій увазі відредагувати речення в офіційно-діловому, для офіційно-ділового і наукового стилю. Ось на 10-те зверніть увагу. Мова йдеться про можливі варіанти реструктуризації зовнішньої заборгованості. Маємо сказати «мова йде» в українській мові і тільки так. Або можемо замінити без слова «мова», можете собі записати. Просто йдеться. У положенні, у документі йдеться, у книзі якійсь, так? Бо в розмові йшлося, або мова йшла про щось. Мова йшла. Далі, восьме, зверніть увагу на восьме речення, я так з кінця почала. Усі процеси в економічному житті, в яких приймають участь фінанси, повинні мати грошовий вираз. Ну, якщо ви бачите тут помилку, бачите? Євгене, оскільки камеру вашу вімкнено, в цьому реченні ви бачите помилки? Ні. Не бачите. Тут орфографічних точно немає. Звертаємо увагу, приймають участь. В українській мові ми не використовуємо. Це стиль офіційно-діловий, та ще й граматика, і лексичні норми. Ми беремо участь у чомусь. Взяти або брати участь, запишіть собі. Брати або взяти участь у конгресі, у тренінгу, у вебінарі. Взяти участь у якихось процесах.
повинні мати грошовий вираз. Вираз говоримо математичний, вираз говоримо щось пов'язане з мовою, але грошове вираження, так, дієслівний іменник, виражати щось у грошовому еквіваленті, так, грошове вираження. Ну і надалі зможете, я вам надішлю вайбер, спробуєте п'яте, шосте, ну сьоме, мабуть, буде важкувати, п'яте і шосте речення спробуєте вдома собі відредагувати. Так, і на наступне заняття. Хоча мене просили вам домашні завдання не задавати, але я хочу, щоб якщо не експромтом, експромтом важко нам розглядати в онлайн. Ділова телефонна розмова, короткий діалог. У мене, зрозуміло, буде стандартна ситуація. Я зможу діалог вам на екран також вивести, а ви продумаєте ще вдома. Починаючи від «Ало» і «Добрий день», ті фрази, які ми вже з вами, яких ми вже з вами торкалися, будь ласка, використовуйте. Вибачення, вітання, коли ми прощаємося, так, відмова навіть, оці всі фрази, які ми з вами вивчили чи повторили, я прошу вас вести в такий діалог. Отже, завдання – ділова телефонна розмова. На наступне заняття я прошу вас звернути на це увагу. І, крім того, будемо писати, така в нас буде орфографічна хвилина, будемо писати слова на засвоєння норм чергування в українській мові, голосних і приголосних. Можливо, торкнуся великої літери, якщо вам це необхідно. Родовий відмінок іменників чоловічого роду і крім того, ми обов'язково торкнемося питання дієслова в офіційно-діловому стилі. Дякую за увагу. Аню, можемо закінчувати заняття. Добре, тоді до наступного вівторка. До наступного вівторка. Дякую, до побачення. До побачення.